Фейковий Блумберг. Міжнародне інформагентство помилково оприлюднило заголовок про напад Росії на Україну. Чому з'явився такий допис і кого покарають за неправдиву публікацію? Маска розбрату. У Рівному лікар відмовився надавати допомогу хлопчику без захисної пов'язки. Чому у конфлікт довелося втрутитися поліції і хто зрештою не правий? Загроза технокатастрофи. Одеса будь-якої миті може піти під воду через аварійну дамбу на Хаджибейському лимані. Чому греблю не укріплюють і хто це має зробити? Урятувати маленького Райана. В Марокко четверту добу витягають хлопчика, який упав у колодязь. В якому стані дитина і чи є надія на гепі-енд? Забіг життя. В Миколаєві провели міжнародний марафон на підтримку довкілля, який організувала Австралійка. Скільки країн доєдналися до ініціативи і як показали себе наші екоактивісти? Про головні події в Україні та у світі дізнайтесь в подробицях. Я Олександр Васильченко. Добрий вечір. Видання Bloomberg помилково оголосило про вторгнення Росії в Україну. Інформація провисіла на першій шпальті за півгодини, доки помилку не помітили читачі і не повідомили про це саме ЗМІ. Потім допис швидко видалили, а на сайті агенція розмістила вибачення. Мовляв, оприлюднили заголовок випадково. Хто в цьому винен, нині з'ясовують. Хоча й не заперечують, що готують назви до різних подій заздалегідь. І цей також був на випередження. Ми готуємо заголовки для багатьох сценаріїв. І заголовок «Росія вторгається в Україну» був ненавмисно опублікований близько 16-ї за північноамериканським східним часом на нашому сайті. Ми глибоко шкодуємо про помилку. Заголовок видалено, ми з'ясовуємо причину. Підтримати Україну сьогодні вийшли активісти у Брюсселі. Десятки людей зібралися під Європарламентом. Вони закликали Кремль припинити агресію щодо України, а Євросоюз бути рішучим і застосувати до країни-агресорки стримувальні важелі на кшталт санкцій. Серед мітингарів були українці, білоруси і представники російської спільноти у Бельгії. Ми надіємося, що Україна буде свободною від російської агресії. Росія буде свободною від російської внутрішньої агресії. Так, у мене якраз мій плакат каже про те, що коли почалася російська агресія, я був ще в школі, а зараз я вже отримую ступінь доктората, але все одно російська агресія триває. І для мене прийти сюди було найменшим, що я можу зробити, будучи за кордоном, підтримати Україну. Продемонструвати єдність сьогодні вирішили у Харкові. На тлі заяв про ймовірне вторгнення Росії та окупацію у місті влаштували масштабний патріотичний марш під назвою «За український Харків». Учасники розгорнули 100-метровий державний прапор і пронесли його центральними вулицями. Акцію на власні очі бачила Світлана Шикера і готова поділитися враженнями. Об'єднатися і заявити, що Харків – українське місто, жителі вирішили після публікації у «Вашингтон-Пост» інтерв'ю Володимира Зеленського. У ньому глава держави припустив, що Росія може окупувати Харків. Містяни кажуть, вони проти такого сценарію, з Росією їм не по дорозі і готові захищатися. Поширюються чутки, мов би, Харків буде здан. Але ми всі вийшли для того, щоб показати, що це не так, і багато людей будуть захищати Харків. На весь світ показати, що ось, щоб всі розуміли весь світ, що тут немає ніяких там налаштованих проросійських людей і так далі. Тут є тільки люди налаштовані на Україну, що Харків – це українське місто. Мерія навіть хотіла заборонити ходу, та суд дозволив масове зібрання. І до середмістя із національною символікою заквапилися люди. Вчора після роботи сиділа, малювала ввечері плакат. Бо в мене дух український, я козацького роду, в мене пращури козаки, і в мене є цей бойовий дух український, і я пройшла боротися за своє місце, тому що Харків – це Україна. Активісти зібралися різного віку і професій. А ще тут є волонтери, які допомагають українській армії з 2014-го. Я готова вийти, ну, можливо, не зброєю, але як пісні, патрони подавати я готова. Я вважаю, що ми зараз більш підготовлені до цього. Якщо так. Ми поштуці ЕНЛОВу, який Велика Британія прислала. Ой, нам би взагалі так воно. А ще трошки байрактарів. Зі 100-метровим жовто-блакитним стягом харків'яни рушили Сумською, головною вулицею міста. Не треба! Боже, все!
пам'ятником Шевченкові учасники зняли головні убори і заспівали гімн. На площі Свободи біля волонтерського намету учасники маршу провели віче, а завтра стартує автопробіг «Любимо Україну». Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Ворог з безпілотників обстріляв село під Маріуполем. На Павлопіль з неба скинув 4 вибухівки. Ті пошкодили будівлю школи і приватний будинок. В останньому вибухом винесло шибки. З місцевих жителів ніхто не постраждав, повідомляють у штабі ООС. Мій колега Ігор Левинок сьогодні працював на лінії оборони Світлодарської дуги. Яка там ситуація, розкаже докладніше далі. Все відносно тихо начебто. Порівняно тихо, начебто не стріляють, але усе може змінитися вмить, каже киянин Олександр. Це передував в районі Світлодарської дуги. Напряжно. Непонятно. Олександр захищає Україну від початку війни на Донбасі, а раніше вчився на політолога. Каже, цікавився історією політики, а тепер і сам став її творцем, бо нині тут в окопах формується й історія, і політика нашої держави. До того ж, наголошує армієць, усе відбувається спокійно, з холодною головою. Чого панікувати? Чекаємо, а далі буде видно. Аби патронів хотіли. От. Причини такого підозрілого затища на фронті вояки пояснюють так. Я думаю, це пов'язано з тим, що зараз у них проводяться бойові злагодження. І більшість людей зараз у них на навчаннях. І так як тут менше, у них менше людей залишилось, вони отримали команду не провокати нас. Але й суцільного спокою, як такого, нема. Бо якщо на цій ділянці фронту супротивник поки що не атакує, то на іншій, під Маріуполем, внаслідок обстрілу, поранений один наш боєць. Тому солдати завжди підкреслюють, тиша на фронті відносна. Зараз, допустимо, дуже часто снайпера працюють, стрілка дня. Допустимо, зараз самі знаєте, скільки поранених або хто тих снайпера в основному. Чого чекати від ворога, невідомо, але готовим слід бути до всього. Армійці відповідають, у своїх силах упевнені на всі 100 і закликають громадян вірити в українське військо. Це каже Олександр, який сам за національністю росіянин. Я громадянин цієї країни. У мене є любов до цієї країни. Я люблю свою країну реально, тому що я багато був за границею там. Я ніде не говорив, навіть в ті времена, коли там СССР, Совєтський Союз. Я ніколи не говорив, що я русский, реально. Я завжди говорив, я українець. Із Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Олег Зубов. Подробиці, телеканал «Інтер». Масштабна пожежа під Одесою в селі Усатове. У промисловій зоні зайнялися склади. Полум'я охопило 800 квадратних метрів. Стовп чорного диму було видно за багато кілометрів. Всередині сховищ зберігали займисті матеріали, тож вогонь стрімко ширився. 30 надзвичайників майже 2 години боролися з полум'ям. Постраждалих немає, причини займання з'ясовують. За словами місцевих жителів, раніше на цих складах виробляли меблі. Складність гасіння пожежі полягала в тому, що через пізнє повідомлення до служби порятунку по прибуттю перших підрозділів вогнем була охоплена вже більша частина складських приміщень, приблизно на площі 500 метрів квадратних. Президент Туреччини Реджеп Ердоган захворів на омікрон після візиту до України. Про це турецький лідер сьогодні вранці повідомив у Твіттері. Каже, занедужав разом з дружиною. Результати аналізів підтвердили наявність штаму омікрон. За словами Ердогана, почувається він добре, тож працюватиме дистанційно з дому. Хвиля омікрону наближається піку, і наступні 2 тижні для України будуть найважчими. Такі прогнози роблять медики і не заперечують, що кількість нових заражень на добу може сягнути 200 тисяч. На сьогодні ж маємо майже 43 тисячі інфікованих, у четверо менше тих, хто одужав. 185 пацієнтів померли від ускладнень, вакцинувалися напередодні понад 70,5 тисяч людей. Повністю щеплені 2 дозами майже 15 мільйонів, бустерну ін'єкцію вкололи вже близько 400,5 тисяч українців.
Скандал через маску вибухнув у Рівному. Там лікар-травматолог відмовився оглядати хлопчика з переламом руки, бо той був без засобу захисту. Мати дитини стверджує, бігала весь медзаклад, але купити маску ніде не змогла. Чому у конфлікт довелося втрутитися поліції? Що каже лікар на свої виправдання? І, зрештою, чи надали хлопчикові допомогу? Про все це розкаже Сніжана Сидорук. Спіткнувся на тренуванні рукою. 9-річний Тимофій обережно тримає загіпсовану руку. Хлопець пошкодив її на секції дзюдо. Мама сама привезла сина до травмпункту. Те, що було далі, школяр згадує неохоче. Мама каже, прийміть мого сина, ми там чекали мене. І доктор каже, що не буду його приймати, бо у нього нема маски. Лікар, розповідає, мати вигнав їх із сином з кабінету. У пошуках захисної пов'язки жінка оббігала всю лікарню та придбати її так і не змогла. Дитина вийшла, дитина плакала, дитина полусиділа, полулежала. Блін, дитині був шок. Таке відношення було скотське, це чесно. Такого ще не бачив. Це жах просто. А це вже лікар, який відмовив хлопчику у допомозі, пояснює, що сталося. У медика понад 30 років стажу. Чоловік запевняє, конфлікт спровокувала саме мати маленького пацієнта. Попросив одягнути маски і все, більше нічого. А в нас же ж там купа людей на прийомі. Каже, хлопчик, посади, будь ласка, в коридорі. Зайшли інші хворі, ми їх прийняли. Тут вітається мама, якісь тисячі мені 20 гривень, кричить, дай там ці маски і це все. Я кажу, мамо, чекайте, кажу, нас це, кажу, вдягайте маски і заходьте до нас. Тут пішов далі мат-перемат. У травмпункті щинився скандал, залагодити його викликали поліцію, і до відділку того вечора надійшло одразу дві заяви. Перше – від чергового лікаря травмпункту щодо порушення карантинних обмежень, зокрема відмовою невідомої особи одягати захисну маску. Потім до правоохоронців звернулася 40-річна рівнянка, яка повідомила про конфлікт із медперсоналом Рівненської обласної дитячої лікарні, який відмовляється обстежити її дитину. У конфлікті розбираються і в адміністрації дитячого медзакладу. Там переконані, карантинні вимоги мають виконувати всі – і лікарі, і пацієнти. З однієї сторони ми праві, з іншої сторони, це специфіка цього лікаря. Ми десятки разів вже з ним говорили з приводу того, що якось цю інформацію треба подавати більш лояльніше. Але він бувший військовий афганець, лікар хороший, але от з емоціями у нього проблема. Зрештою, після майже двогодинного очікування в медзакладі руку дитині таки загіпсували. Хлопця оглянув інший травматолог і діагностував перелом руки зі зміщенням. Тут, виходить, оце от кості йде. Тут перелом, де лопить, де згинається, тут іде от зміщення. Жінка переконана, через те, що лікар не надав її синові допомогу, його треба покарати. Лікар має понести відповідальність за свою бездіяльність. От і все, за свої вчинки. Він сидить на роботі, він що робить? Він лікує, він лікар. Він відмовився. Третьокласник потроху звикає до гіпсу і хоче, щоб його зняли якомога швидше, бо сумує за тренуванням з дзюдо. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Рівне. Хвороба ледерів та геніїв, яка досі залишається загадкою для лікарів та науковців. Її назва – дислексія. І стосується вона, за приблизними підрахунками, кожного 10-го учня. Головні симптоми – дитина погано вчиться, має проблеми з пам'яттю, не може прочитати або навіть щось написати. І замість допомоги отримає тавро вічного двічника. Та чи насправді це так? Дивіться в матеріалі Ірини Розової. Ви знаєте, як ви читаєте? Только я читаю дві букви, там, слово «морожне», я читаю «ма-ро-жи-на». Про таку свою особливість 9-річна Ксенія дізналася 3 роки тому, коли пішла до школи. Запам'ятати букви, які просто скачуть і ніяк не хочуть ставати в склади, а ще й віддзеркалюють. Для дівчинки було непосильною задачею. Кожного разу, каже, коли заглядала у книжку, бачила не текст, а цілий лабіринт. Я спочатку думала, що я просто не можу навчитися, що так всі діти навчаються. Потім я вже потихоньку поняла, що це не так. І те, що дійсно щось не так, пізніше помітив і логопед, з яким дівчинка займалася 2 роки. Кожне заняття було як перше. Нічого не пам'ятала, нічого не вміла. І все це одним словом називається дислексія. Розлад здатності до читання. Важко довелося і в школі, каже мати дівчинки. Учителі не розуміли, що відбувається, і не бачили проблеми.
Вчитель іноді дзвонила і казала, заберіть дитину, бо їй погано. Вже через це навантаження в неї починались головні болі, болі в животі. Вважають, що дитина лінується, що вона не зосереджена. Та батьки бачили зовсім іншу картину. Їхня Ксенія, аби не відстати від однолітків, докладала і докладає максимум зусиль. Пігулок від дислексії немає, кажуть нейропсихологи, але розлад можна відкоригувати. Головне – вчасно діагностувати, бо порушення підступне, має багато видів, причин і іноді маскується. Когда ребенок делает какую-то деятельность, скажем так, несознательную, просто поиграть, побегать, попрыгать, все хорошо. Мы видим слаженную моторику. Как только ты задаешь какую-то сознательную деятельность ребенку, например, упражнения, которые будут состоять из 4-5 шагов, ребенок начинает путаться. Перші, як то кажуть, дзвіночки дислексії можна помітити з того, що дитина, наприклад, не може писати під диктовку, або ж математика зовсім не йде. І розумова діяльність чи інтелект тут ні до чого, кажуть медики. Такі діти мають просто інші таланти, які можуть стати перевагою. Здесь дуже важливо родителям, педагогам, дитиночку допомогти це знайти і розвивати для того, щоб допомогти йому соціалізуватися і стати повноцінним членом спільноти. Ксенія мріє стати дизайнеркою одягу. Її улюблене заняття – малювати, бо вона впевнена, бачить довколишній світ не так, як усі. Я бачу рожева зелене, рожева чорне, все таке. Типа цвіта, які не... Те, що ми, де наші глаз, ми на них не обращаємо внимання, але вони дуже такі дорого стоять. І самі ці люди неординарні. Вони вирізняються серед інших нетиповістю. Із дислексією багато голівудських зірок, відомих художників, режисерів, політиків, бізнесменів і науковців. На розлад, наприклад, потерпав Пікассо. Читання і письмо давалося йому дуже важко. Альберт Ейнштейн теж мав проблеми з навчанням, був двієчником. А перші проби пера Андерсена привернули увагу не змістом, а безграмотністю. Ірина Розова, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер». Врятувати Райана у Марокко четверту добу намагаються витягти з колодязя 5-річного хлопчика. Він упав у 32-метрову яму, коли грався на вулиці, і застряг там. Дорослому опуститися в отвір неможливо, бо той завузький і має конусну форму. Рятувальникам довелося викопати паралельно окремий тунель. Тепер між ними роблять прохід. Лишилося кілька метрів, однак з'явився ризик обвалу ґрунту. Раніше волонтери спустили дитині в колодязь мотузкою воду, кисень та відеокамеру. В аварійному стані нікому не потрібна. В Одесі точиться паперова війна через аварійну дамбу Хаджибейського ліману. Та, за фактом, нічия, греблю ніхто не хоче брати на баланс і лагодити. Спеціалісти тим часом наголошують, зволікати з ремонтом не можна, бо якщо споруду прорве, пів Одеси затопить. Докладніше про проблему мої колеги. В Хаджибейському лимані на півночі Одеси доволі високий рівень води. Від затоплення місто захищає ось ця ґрунтово-кам'яна споруда. Зазвичай її називають дамбою, хоча насправді це просто насип, якому вже 100 років. Нині по ньому проходить ще й об'їзна дорога. Понимаете, если мы говорим о каких-то дамбах, гидротехнических сооружениях, то обязательно это глинистые грунты, которые не пропускают воду. А здесь это просто щебень. Битий камінь, все, що попадало, метал якийсь, просалось все. Дамбу визнали аварійною майже 20 років тому. І відтоді час від часу її латали. Але проблема нікуди не ділася. Ситуація істотно погіршилася після ураганів останніх років, коли хвилі і вітер просто розбивали насип. Жесть, подмила дамбу. Нещодавно Одеська академія будівництва та архітектури комплексно дослідила дамбу. Один із висновків – паводок та сильний вітер здатні спровокувати прорив, і це може статися будь-коли. Вода хлине, розрушить дамбу, і хлине, і її ж не остановиш. От і чому йде розмова, що достатньо одного місця опасного, яке не зможе виконувати свої функції, і процес буде лавинообразним.
Вирішити проблеми заважає те, що дамба не перебуває на чиємусь балансі. Держава вимагає, щоб її прийняла у власність Одеська міськрада. Прокуратура навіть подала відповідний позов. А міськрада вважає дамбу державною. Зрозуміло, хто буде балансоутримувачем, той і нестиме відповідальність. Якщо суд прийме таке рішення, що Хаджибеївська дамба саме безхазяйне майно, то будемо приймати як безхазяйне майно. Але таким коротким шляхом вирішення цього питання є питання, коли саме держава передасть нам цей об'єкт і ми будемо здійснювати відповідні повноваження. Ускладнює ситуацію ще й те, що частина дамби розташована на території міста, решта – в області. А поверхня взагалі на балансі Укравтодору. І доки не врегулювати усі ці розбіжності, під загрозою затоплення більше 20 квадратних кілометрів, де живуть майже 50 тисяч людей і розташовані з півсотні підприємств. І це може дуже печально все закінчитися. Це може закінчитися затопленнями масовими, це може закінчитися гибелью людей, це може закінчитися затопленням производств, промышленных, в том числе нефтеперерабатывающего завода, общегосударственного масштаба, техногенная катастрофа нам грозит. Если мы в кратчайшие сроки не возьмем эту дамбу наконец-то на баланс, не сделаем проектно-сметную документацию и не выделим необходимые деньги на ее ремонт. Желательно из государственного бюджета. Проблема ждет глобального решения. Проблема назрела, проблема острая, но проблема не может быть решена только на уровне города или области. Должно подключаться министерство. А все, что у нас, скажем так, не решается на уровне одного административно-территориального управления или отделения, оно сразу вязнет на года. Вот и в этой ситуации с 2003 проблема. Сьогодні 22-й год. Проблемі почти 19 лет. Альтернативним рішенням може стати зниження рівня води в Хаджибейському лимані через поєднання його з Чорним морем. Та це питання передусім мають вивчити науковці. Оксана Григор'єва, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Британський прем'єр втрачає команду. З офісу Бориса Джонсона лише за добу звільнилося 5 посадовців. Особистий секретар, старша радниця та інші близькі соратники. Чому на Даунінг-стріт такі масові відставки і як це вплине на репутацію очільника уряду, розповість Світлана Чернецька з Лондона. Звільнення Маніри Мурзи стало одним із найнесподіваніших. З Борисом Джонсоном вона працювала останніх 14 років. На Даунінг-стріт жінка обіймала посаду головної радниці з політичних питань. Але останні скандали навколо прем'єра змусили її попрощатися з владним кабінетом. Услід за Мурзою відставку подали особистий секретар Джонсона, керівник його апарату, керівник відділу зв'язків з громадськістю та спеціальна радниця з питань рівноправ'я. Ці відставки місцеві експерти порівнюють із утечею щурів з корабля, що потопає. Резиденція на Даунінг-стріт 10 зараз не лише в центрі громадського осуду, а й поліцейського розслідування. Скотланд-Ярд перевіряє 12 урядових вечірок, проведених у розпал локдаунів. Столична поліція зараз опрацьовує понад 500 документів і 300 фото з паті. Далі офіцери перейдуть до свідчень учасників. Ми перевірятимемо осіб та їхні ролі у цих вечірках, тож будемо контактувати з ними задля отримання подальшої інформації. Будемо ставити запитання, щоб зрозуміти їхню причетність до подій. Наразі ми не шукаємо організаторів. Щонайменше троє із соратників прем'єра, які подали у відставку, брали участь у гулянках на роботі. І попри звільнення з посад, їм не уникнути розмови з поліцією. Не слід відкидати й те, що дехто з колег Джонсона зіграв на випередження, бо той обіцяв відформатувати свій офіс. Простіше кажучи, позбутися певних працівників. Тепер недостатньо просити вибачення. Це момент, коли ми мусимо подивитися на себе в дзеркало і зробити висновки. Тож, не чекаючи закінчення поліцейського розслідування, я обіцяю зміни в роботі Даунінг-стріт та урядового офісу, щоб ми могли продовжувати виконувати нашу роботу. Але якими б не були аргументи для відставок, втеча одразу 5 співробітників – це новий удар по репутації прем'єра. Відвертаються від нього й соратники по партії. Вже 17 депутатів висловили недовіру Борисові Джонсону. Коли невдоволених назбирається 54, консерватори зможуть обрати нового лідера і прем'єра. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».
Асоціація міст України святкує 30-річний ювілей. З цієї нагоди в Івано-Франківську сьогодні відбувся форум місцевого самоврядування. Віталій Кличко згадав усі здобутки і переваги такої форми управління і нагадав, що нині асоціація об'єднує понад 900 міст, сіл і селищ. Самоврядування є базисом демократії. Це фундамент. І вкрай важливо для того, щоб самоврядування в нашій країні розвивалось. Щоб кожна людина в громаді розуміла, що вона впливає на свій район, на своє місто, на свою країну. Усі на лижі. Зимові змагання провели у Львові. Відсутність морозу і навіть невеличкий дощик не злякав учасників. Серед них були і школярі, і ветерани. Де влаштували забіг і чим локація привабила людей – Христина Гашенко розкаже. У Шевченківському гаю, Львівському скансені, сотні лижників. Семирічна Ілона – одна з наймолодших. Каже, спортом займається усього рік. Це цікаво, файно і можна кататися. Першими рушають наймолодші 15-ро дівчат. Їдете всі одночасними рухами до того синього плакатика. Поїхала, Олеська, швидко! Кілометрову трасу найпершою долає 9-річна Катя. Їй на це знадобилося 4 хвилини та 32 секунди. Сонечко, вітаю, вітаю тебе. Круто. Трохи дистанція була велика і слизька дуже сильно. Але я справилась. Другі на старті – хлопці. За першість – неабияка боротьба. Від початку лижники взяли темп, утім траса не всім підкорилась. Першим фінішує 8-річний Артем. Підтримка хороша була, настроївся силами і переміг. Пожадав тої перемоги, мабуть, тому і переміг. Я тільки за, щоб у Львові підтримувалися лижні перегони, тому що це насамперед корисно. Це корисно для здоров'я, навіть якщо діти просто пройдуться по трасі. Тепла львівська погода додала організаторам роботи, бо мусили довозити сніг. Трасу ми вчора, позавчора робили спеціальними засобами, такими спеціальними снігоходами, до них чіпляли катки спеціальні, які нарізали лижню і готували трасу. Підлаштовуватися до погодних умов довелося і учасникам. Усі вони бігли вільним стилем. Я би хотів, щоб, звичайно, діти в такому віці вчилися бігати класичним стилем, тому що це є основа лижного спорту, класика. За першість на львівській трасі змагаються і літні українці. Серед спортсменів – неодноразові чемпіони світу серед ветеранів. Найстаршому учаснику – 82 роки. Лижним спортом чоловік захопився 60 років тому. Людина повинна завжди рухатись, чим займатися. Якщо будеш сидіти, нічого не висидиш. Щоб популяризувати лижний спорт, організатори створюють нові траси, бо кажуть, нині увага до спортивних турнірів неабияк упала. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Хочеш урятувати довкілля? Біжи. До міжнародного марафону на підтримку водно-болотних угідь долучилися у Миколаєві. Більше про ініціативу, яка привернула увагу мільйонів людей у 157 державах та хто її підтримав на півдні України. Марина Михайловська знає. На центральній вулиці Миколаєва збираються учасники. Саме звідси має розпочатися наймасовіший забіг у рамках міжнародного марафону. Старт разом, а фініш у кожного свій. За умовами марафону відстань не важлива. Комфортну дистанцію можна пробігти або пройти. Стартуємо і ми. Вперед за екологію! Екоперегони анонсувала австралійська природозахисниця у соцмережах. Її ініціативу підтримали десятки тисяч людей в різних країнах. У Миколаєві до участі зголосилися екологи, активісти, студенти і пластуни. Моє ім'я, фамілія, і присвоєн віт, номер 9065. По хештегу попали на міжнародний такий марафон і вирішили приєднатися, тому що ми познайомилися з австралійкою, яка його організувала. І також завдяки тому, що в Фейсбуці постили інформацію, вони познайомилися з нашими українськими, миколаївськими водно-болотними угіддями. На Миколаївщині до таких об'єктів зараховують Лигульське лиман та Єгорлицьку затоку. Це не лише мальовничі місця, а й важливі екосистеми.
Птахи вибрали ці місцини для того, щоб народжувати маленьких пташенят, а ми маємо зробити так, щоб їм тут було комфортно. Найменші учасники марафону 3 кілометри подолали пішки. Дорогою вони ще й розповідали перехожим про свою акцію. Мета, з якою я ходила, це щоб донести людям, що це реальна тема, яку треба розвивати, так можна сказати, піднімати та ну робити все, щоб можна було зберегти ці болота. Там вода, можна так сказати. А води мало зосталося на планеті. Миколаївські спортсмени вибрали найбільшу дистанцію – 50 кілометрів. Навколо головної площі міста легкоатлети бігали 6 годин. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер» Миколаїв. Стежте за розвитком подій на нашому сайті. Подробності є. А в прямому ефірі побачимося вже за тиждень. Гарного вам вечора і до зустрічі на «Інтері».